Я вітаю тих, хто приєдналися. Я почну говорити десь через хвилину. Зараз зробимо паузу. Почекаємо на 7-му годину. Отже, 7-ма година, можна починати. Всіх вітаю, всім доброго здоров'я. І це розмова в рамках програми ПЕНУ «Письменники онлайн». Я хочу поговорити не стільки про своїх дві книжки, які були зазначені в анонсі, тобто «Як читати класиків», і нову книжку, яка от-от вийде знову ж в видавництві «Пабулум», «Уроки короля жахів. Як писати горор». Я хочу поговорити більше про дві проблеми, які дотичні до цих книжок. І це спочатку мотивація автора взагалі, для чого ми пишемо, таке собі дозволю узагальнення. А з іншого боку, це проблема читання, чи радше пропагування читання. Щодо мотивації письма, власне, чому хтось пише книжку, чому я пишу книжки, чому мені це цікаво. Звичайно, найважливіша мотивація – це бажання звернути увагу, власне, на якісь проблеми, привернути увагу до певних питань. І ці дві книжки, про які я буду говорити, так чи інакше вони пов'язані з другою проблемою, проблемою читання. Тобто, головна мотивація автора, вочевидь, бажання щось сказати, бажання, можливо, в чомусь спробувати переконати, бо це досить виглядає архаїчно, але тим не менше я переконаний, що існує сила аргументу, і ми можемо спробувати переконати співрозмовників в якихось речах, які видаються очевидними. Нехай навіть для цього потрібно буде досить довгий час. З першою проблемою ми так досить швидко розібралися, а тепер до другої, яка, власне, є головна. І це проблема незначної популярності читання в нашій спільноті. Ми не будемо тут зараз порівнювати, скільки відсотків українців читає, чи скільки не читає, і як це в інших наших, чи в наших сусідів, ближчих чи дальших. Врешті, цю доволі сумну для нас статистику всі знають. Мені видається, що це досить важливо постійно повертатися до цього запитання і намагатися в якісь раціональні способи вийти на його розв'язання. Звичайно, популяризація читання в такому ширшому масштабі можлива тільки за зміною якоїсь глобальної стратегії в нашій школі, тому що якщо хтось зараз і вчить читати, крім там сім'ї, то це якраз школа. І, чесно кажучи, дається їй це складно. Дається їй це складно, тому що, на мою думку, є досить некоректна стратегія підходу до того, як викладається література, як викладають літературу в школі. І це стосується і зарубіжної літератури, звичайно, але української літератури тим більше. Можна сказати, що я писав «Як читати класиків» з такою думкою про своєрідний маніфест, так, чи протест щодо того, як можна було б змінити цю стратегію. Бо що ми зараз бачимо у школі? Крім того, що діти дуже слабо зацікавлені читанням, і насправді вони не отримують цю навичку в школі. Так? Мені завжди якось було шкода, що люди просто не набувають цієї навички. Вони не мають вміння читати для того, щоб просто робити свій світ цікавішим. Так, от в мене є мій добрий приятель, він мені якось телефонує і каже, що ти робиш, коли стає зовсім нудно?
Я кажу, ну, я читаю книжку, візьми, почитай. Він каже, ні, це не спрацює. І кладе слухавку. От в цій ситуації ми дуже добре розуміємо, що такий навик, окей, в найпростішому моменті розважати себе читанням, але так само поглиблювати себе читанням, робити світ цікавішим довкола за допомогою читання, це не виховують, цього не навчають. В нас взагалі ширша проблема в школі. Багато наших знань, які ми думаємо, дає школа, вони є насправді досить фіктивними, в тому сенсі, що ну, алгебру, фізику за якийсь час забувають, оскільки, можливо, програма перевантажена речами, які людям не зовсім будуть потрібні. Ми вряд чи виносимо з школи добрі знання іноземних мов. Ну, комусь пощастило більше, комусь пощастило менше, але загалом ні. Ну і те саме стосується читання. Читання – це навичка. Треба допомогти людині, особливо там учням, так, молодій людині, треба допомогти навчитися читати не в сенсі складати букви в слова, а просто отримувати задоволення і користь від читання. І задоволення, і користь. Оце має бути головним на уроках літератури. Натомість ми маємо просто якусь суму необхідних до засвоєння тем, і от їх пропонують читачам, пропонують учням, безвідносно до того, актуальні вони чи ні, цікаві вони їм чи ні. Ми просто маємо цей канон класичних текстів, і вони мають їх пройти, ці тексти, вони мають їх всіх прочитати. І от тут трапляється найскладніше, найскладніше в тому, що не до всіх текстів учні готові. Я 2 роки викладав в школі, і я дуже добре знаю цей момент, і я не думаю, що школа від кінця 90-х, коли я викладав, дуже змінилася в цьому сенсі. Той момент, коли учні приходять і кажуть в 8-му класі, так, гайдамаки за складний твір. Ми не розуміємо, чому це так, ми не розуміємо багатьох слів, ми не розуміємо багатьох мотивацій. Це ми, дорослі, думаємо, що вони в тому віці цілком можуть сприйняти якісь тексти. І в нас парадоксально все починається на уроках літератури. Ми починаємо від найдавнішої літератури. Якраз молодші учні – найдавніша література, яка сама по собі дуже складна, вона для дорослого читача дуже складна. Що ми тут можемо сказати для молодих людей, для учнів? Вочевидь, логіку треба якось змінювати. Вочевидь, треба починати з простіших текстів, текстів, які більше захоплюють, текстів, які, ну, можливо, не потребують аж такого заглиблення і не ставлять таких складних запитань. А потім, коли на цих текстах ми відтренували навичку читати, навичку читати довго, бо ми розуміємо, що прочитати оповідання – це одна справа, прочитати довгий роман потрібно мати певну витривалість, так от тоді ми можемо рухатися до складніших текстів. Ну і так я побудував цю книжку «Як читати класиків». Тобто найзагальніше я б дав відповідь, до них треба дорости, читати їх потрібно тоді, коли ти вже готовий чи готова, ну, до цього потрібно рухатися. Тобто класика, вона має бути не стільки засобом виховання, скільки метою, до якої людина повинна рухатися, має десь розуміти, що на горизонті все складніші і складніші тексти. Деякі тексти, які в нас вчать в школі, на моє переконання, взагалі, ще не піддатливі для молодої людини і радше потрібно показати, розгорнути ось цей спектр, що такі тексти є, і спонукати її поступово-поступово до них рухатися. От як читати класиків, я пропоную цю таку стратегію руху від простіших текстів,
від текстів, які взагалі ще безпроблемні, там гумористична література, наприклад. Так, гумористична література, ми маємо потужну гумористичну літературу в українській традиції. І це тексти, від яких легко відштовхнутися, тексти, які легко зрозуміти, засвоїти, тексти, які дадуть можливість посміятися, тексти, які дадуть хороший настрій і врешті вкажуть на те, що література – це не аж так складно. Значно довший час варто перебувати серед таких текстів, пригодницькі тексти, так? Ми маємо, знову ж, досить хорошу історичну традицію історичної белетристики, от можна сказати, так? От такий романтична історична література, яка не заполонює зразу читачів своїх масою історичних деталей, яка не така точна в реконструкції, яка дозволяє захопитися сюжетом, пережити його, а потім розуміти, що є щось далі, є щось важливіше. От, тобто це рух, скажімо так, від Роксоляни Осипа Назарука до Роксолани Загребельного. Я сам скажу, як мене звати, тут є запитання. Мене звати Ростислав Семків, і я викладаю теорію літератури в Києво-Могилянській академії. От, і зараз я намагаюся міркувати про проблему читання і про те, як нам змінити логіку читання в школі і загалом. От, тобто з цього стартового майданчика пригодницькі тексти, гумористичні тексти, можна рухатися далі до тих жанрів, які все ще вважають розважальними, але тим не менше вони пропонують щось глибше. Це, наприклад, фентезі, і в нас за останні кілька років з'явилися дуже непогані автори фентезі, які здатні захоплювати своїми текстами, от як Володимир Арінів чи Світлана Тараторіна, тобто можна називати цих, можна називати давніших, там готичні тексти великим аматором і колекціонером, яких був і є Юрій Винничук, який видавав антології готичної прози і сам писав готичні оповідання. От, тобто ми рухаємося до фентезі, до детективного жанру, до тих текстів, які вже нам дають можливість трохи глибше розуміти і сюжет, і людську психіку. Далі може і має надійти, щойно тоді має надійти шанс чи момент для вивчення складніших проблемних текстів. Ті тексти, які пропонують соціальну проблематику. Це важливо, до цього важливо наблизитись у школі, і це перехід на наступний рівень. Ще далі можна знайомитися з експериментальними текстами. Тобто, якщо ми не маємо оцієї інерції, бажання рухатися до складнішого тексту, то такі тексти просто можуть відлякати. Ну, скажімо, в нас є геніальний твір Юрія Яновського «Майстер корабля». Але людина, яка просто без підготовки візьме, буде читати «Майстра корабля», і вона буде вражена всім. Вона буде вражена формою, вона буде вражена якоюсь логікою спілкування персонажів, цим розхристаним сюжетом, цими вставними різними елементами. Тобто це досить складно одразу так вхопити. І це стосується взагалі всієї експериментальної літератури, там, я не знаю, нового роману французького чи авангардної поезії. І знову ж ми повинні тут подивитись трохи очима людини, яку вкидають в таку літературу непідготованою, як це досить часто роблять у нас в школі. Зрозуміло, що потрібно і в поезії так рухатись від простіших, прозоріших текстів до текстів, які, як там, наприклад, неокласиків, насичені алюзіями, насичені відсиланнями до античної літератури, але вони все ще
зберігають класичну доволі чітку форму. А далі можна тоді вийти до Семенка, далі тоді можна вийти до Геош-Курупія, до футуристів, авангардистів, для того, щоб зрозуміти їх глибше. От і вже десь аж там, на самому вершечку, на вершечку це тексти найскладніші, там модерністська література, постмодерна література, яку в нас часто збіднюють, редукуючи до якоїсь там колажності і нецензурності, її сенс, звичайно, не в тому. От ці найскладніші тексти, такі як, скажімо, тексти Бруно Шульца, чи там Юрія Косача, чи, якщо ми беремо зарубіжну літературу, там того ж Кафки або Пруста, Джойса, це тексти значної складності, до яких треба рухатися. І якщо в нас є достатньо цієї витривалості, ми вже досить знайомі з літературою різного типу, то ми здатні цілком адекватно сприйняти і ці складніші тексти. Ну, я від початку не мав цього відчуття guilty pleasure, так, цієї якоїсь непристойної насолоди від того, коли я вперше читав Джойса, так, він просто мені був цікавий. Проте я цілком розумію, що є читачі, які не можуть це одразу вмістити в свій читацький досвід, яким Джойс, наприклад, або Кафка видаються неможливо заплутаними і складними. Так, вони складні, але проростаючи крізь складні тексти, ми стаємо до них більш готовими. Зараз, коли я читаю вже український переклад Джойса, це надзвичайна якась подія, оскільки ми розуміємо, що Джойс, так, Джойс не пропонує якогось єдиного стійкого сюжету, а насправді Джойс пропонує масу конденсованих, стиснутих як в пружину сюжетів, які дуже цікаво розгортати, які дуже цікаво розслідувати. Тобто Джойс – це книга, яка пропонує інтелектуальну інтригу. Це такий інтелектуальний детектив, де ти постійно провадиш розкопки в тому масиві культурних реалій, які він зачіпає, якими він оперує. От, тобто це головний такий ну, пафос, окей, це, для мене це слово завжди постає таким підозрілим, от, і я інакше, як іронічно це казати не можу, але в «Як читати класиків» я, ну, власне, дуже хотів запропонувати оцей шлях від простіших текстів до складніших. Одна з ідей. Інша ідея – це в певній збалансованості читання. Те, що ми читаємо складні тексти, не означає, що ми маємо перестати читати тексти не такі інтелектуально навантажені. Так? Ну, бо ми нікуди не дінемося від ситуації, що є тексти простіші і складніші. Ми нікуди не дінемося від того, що Дюма простіший, ніж Марсель Пруст. Але, з одного боку, це не робить тексти Дюма менш впливовими, вони дуже впливові, і, з іншого боку, абсолютно корисно, напевне, для читацького досвіду поєднувати різні читання, поєднувати різні типи читання, поєднувати різні типи текстів. От. Ну і ще одна думка, яка мені виглядає, постає мені логічною, хоча може комусь здаватися дещо підозрілою або єретичною, це про можливість недочитування текстів. Насправді текст добре відбувається тоді, коли він інтенсивно резонує з нашим досвідом. Коли ми щось впізнаємо там, коли ми якісь елементи своєї біографії там впізнаємо, коли ми знаходимо якісь варіанти відповідей на ті запитання, які нас, власне, цікавлять.
тоді цей текст починає до нас промовляти. І текст, який ми зараз тримаємо в руках, і який нам здається, який-небудь текст, який нам здається нецікавим, який нам здається заскладним, можливо, для нього ще не прийшов, не надійшов час, а можливо, просто він не накладається на наш досвід і не промовляє до нас особисто. Нічого страшного. До нього можна буде повернутися пізніше. Ми цілком в цьому морі текстів, величезному морі текстів, навіть тут і зараз ми розуміємо в українській літературі, яку довго тримали за ноги обставини, і вона не могла бути настільки різножанровою і повнокровною, як література багатьох інших націй. Тим не менше, і тут в нас зараз дуже багато хороших текстів. Але не всі будуть промовляти до нас особисто. І тому варто докладати зусиль, шукати свої тексти, шукати власну стратегію. А ті тексти, які ми залишили тимчасово, чи й не тимчасово, якщо це насправді сильні тексти, вони до нас озвуться. Вони нам дадуть ще можливість повернутися до них самих. І ми тоді відчуємо те, що можна найкраще відчути, коли ми читаємо. Так? Ми відчуємо цей магнетизм тексту, коли ми буквально не можемо покинути читати, тому що нас текст кличе до себе знову. Нас текст повертає до своїх сторінок, ми хочемо дізнатися, що відбулося далі. Він може бути прикрим, може бути складним, може бути огидним, може бути страшним, але він буде приваблювати до себе. От насправді метою всіх авторів мало бути запропонувати, от мало бути оця, мала бути отака мета, запропонувати отакий сильний текст, до якого повертаєшся. Бо в справді глибокому тексті, справді глибокий текст цікаво перечитувати. В нас з віком змінюється ставлення, в нас з віком змінюється уявлення, і безперечно реакція на те, що відбувається в тексті, буде іншою. Але плиткий текст, текст неглибокий, не дасть нам можливість цього повторного занурення. Насправді сильний текст дає можливість знову і знову повертаючись до нього з якимось там проміжком часу знаходити нові і нові сенси. Ну, оце коло питань, про яке я міркував, як читати класиків. А книжка «Уроки короля жаху. Як писати горор» може бути її можна вважати таким певним продовженням, але певним фокусом, ну, на окремому письменнику. Знову ж, в тих книжках, які були попереду, як писали класики і як читати класиків, я концентруюся на тих довкола, на читанні чи на коментуванні тих авторів, яких я можу назвати своїми авторами, так, з якими я провів достатньо багато часу, які на якомусь етапі мого життя, вони суттєво на мене вплинули. Кінг – це десь справа ще 90-х, 2000-х років, звичайно, це давніше, скажімо так, захоплення. От, і ми можемо в такий спосіб, в такий спосіб, це для мене така своєрідне таке повернення, така екскурсія на машині часу в свій колишній досвід, давніший досвід читання, з одного боку. З іншого боку, Кінг то не припиняє писати, і це першорядний письменник. Це першорядний письменник для тих, хто цікавиться горором. Я не буду окремо робити відступ, чому ми мали би цікавитися горором. Я просто скажу, що я тут довіряю традиції психоаналізу
там від Фройда до Славоя Жижика, які, ну, до речі, Фройда Кінг досить добре знає і цитує, хоч інколи іронічно, які вважають, що, якщо підсумувати, що читання горору – це здорово для психіки, так? Тобто це такий своєрідний струс, який нам пізніше дозволяє прожити, ну, простіші вже струси, так? І коли кінгомани почали після того, як, власне, Кінг, після того, як Кінг, ну, після початку от теперішнього, теперішньої нашої прикрої ситуації, після початку карантину, кінгомани були серед тих, які говорили, та в Кінга це трапилося все дуже давно. Вони мають на увазі його роман «Протистояння», де грип викошує більшу частину населення землі, і ті, хто залишилися, намагаються там якось зберегти рештки людяності. Тобто цю колізію, цей сюжет вони прожили вже досить давно, і це та ситуація, яка, ну, полегшує їм, напевне, розуміння нашого становища зараз. От ми можемо недооцінювати цього письменника. Власне, я якусь частину, особливо говорячи про його тексти про теорію горору і його тексти на тлі теорії горору, я, власне, намагаюся наголосити, що це не просто собі такий горормейкер, який всіх лякає і цим, значить, розважає когось і розважається сам. Це так само глибокий психологічний письменник, і його психологізм відчутний буквально в кожному тексті. Так само, як і його реалістичність. Це дуже хороша екскурсія в американську дійсність 50-х, ну, власне, 2000-х років. І все це помножено на такий інтенсивний сюжет. Ну, тут питають, які тексти Кінга мені видаються найбільш цікавими. Власне, я в цій книжці наприкінці роблю такий додаток «Як читати Кінга», де я намагаюся, знову ж, спробувати диференційовано порадити, кому що підходить в Кінга. Мені особисто, звісно, ці романи його 80-х років, кінця 70-х, 80-х років, видаються, ну, такими найбільш класичними, визнаними, зрілими, але це не означає, що в нього сильних текстів пізніше не траплялося. Звичайно, є там класичні горори, як «Кладовище домашніх тварин». От, дуже страшний текст, текст, який здатен захитати віру в раціональне. Це цікаво, це випробування своєрідне. Ну, і там доволі напружений сюжет, от такий зразковий горор. Є «Сяйво», де дуже багато відведено, значить, де дуже багато відведено питанням сім'ї, творчості, як творчість взаємодіє з сім'єю, ну, тобто, як людина творча уживається в сім'ї чи ні, які при цьому постають проблеми. Ну, от, тобто, ну, є «Зелена миля», всім відома, вочевидь, через екранізацію, де питання справедливості, несправедливості, гуманізму, взаємодії чи якогось консенсусу суспільства щодо гуманності чи негуманності, надзвичайно важливі питання. Тобто в нього є ціла низка творів, і насправді в Кінга кожен може знайти щось цікаве, а я переконаний, що бодай один текст Кінга варто прочитати. Варто прочитати, тому що це один з найсерйозніших авторів. Так само, як я переконаний, що якщо ми говоримо про американську літературу тої другої половини ХХ століття, ну і чи взагалі ХХ століття, я переконаний, що треба потрохи-потрохи дійти до
Фолкнера, але це складно, але потрібно дойти. Так само, як я переконаний, що варто прочитати обов'язково Кізі, так само я переконаний, що варто прочитати Кінга. Бодай один текст Кінга додасть до нашого розуміння і світової цивілізації, і психіки людини наприкінці ХХ століття, ну і американського суспільства, звичайно, також. От, тобто це насправді, як на мене, така недооцінена постать, і хоча зрозуміло, що вряд чи горормейкеру можуть дати Нобелівську премію, проте без цього, без цієї постаті, ну, мені важко уявити повноцінне занурення в історію американської літератури ХХ століття. Так само, як в ХІХ столітті в американській літературі нам варто прочитати жахливі новели Едгара По. Без Едгара По ми не знаємо 19 століття в американській літературі. І ніхто не робить собі проблем з того, що Едгар По писав жахи, так? Чи що Гоголь писав жахи? Ну, вій, класичний жах. І ми вважаємо, що це окей, значить, дивитися ці екранізації, говорити про це в школі, так? Чому дискримінують горормейкерів з 20-го століття? Це мені не до кінця зрозуміло, я думаю, це некоректно, я б так не робив. Тобто Кінг має належати до нашого читацького досвіду. Ну, і мені просто шкода, що через це упередження до нього дуже часто... Його дуже часто не добачають ті, хто цікавиться серйозною літературою. Бо так-то ми розуміємо, що в Кінга маса фанів. Для них це взагалі не питання. Питання тільки для справжніх фанів, чи на якому томі «Темної вежі» ти зараз перебуваєш, чи ти вже прочитав всі, і скільки текстів ти взагалі прочитав. От, тобто Кінг мені видається дуже цікавою постаттю. Кінг, можна сказати, допоміг мені в, знаєте, в 90-х роках читання Кінга і Толкіна було таке досить, воно додавало певний елемент такої опозиційності, так, тому що горор і фентезі в Радянському Союзі вони не були жанрами, ну, це були такі буржуазні жанри. От і ну, бо межували з казками, з неймовірним, з якимсь жахливим. От, тобто це не були жанри, які були в фаворі. І тому, коли в 90-х все це вибухнуло і почали з'являтися, а десь починає так активно з'являтися Кінг вже десь від кінця 80-х, 90-х в нас, то нам досить і досить цікаво було тоді це читати. От, тобто, ну, власне, цей письменник багато в чому промовляє, і мені здається, що варто до цього повернутися. Було, ну, варто до нього повертатися, і я тому цю книжку написав. Плюс до того він написав книжку про те, як писати загалом. Він написав книжку «Данс Макабр» про теорію і історію горору, і я це намагаюся також законспектувати в кращому сенсі, дати такий дайджест його найважливіших думок, найважливіших порад. Ну і через це вийти на якісь серйозніші речі, поміркувати, знову ж, про психоаналіз, поміркувати про екзистенціалізм, поміркувати про Ніцше, бо це важливо для нього, поняття аполлонічного, діонісійського, він над цим міркує, я міркую вслід. От, тобто я намагаюсь показати, що Кінг багатший, ніж існує упередження щодо нього, ну і відповідно, це може бути цікаво ширшому колу осіб, ніж там лише підлітки чи
люди, які захоплюються горором. Таке цікаве, важливе читання. І наступним точно буде Толкін. Це ще одна така епоха в моїй особистій читацькій біографії. Мені дуже хочеться так само сказати і про нього, от як я сказав зараз про Кінга. В видавництві «Пабулум» на сторінці ще триває передзамовлення, передплата. От і скоро вже з'явиться книжка, десь на початку травня вже з'явиться книжка. От було ще запитання, я помітив, про те, як сприйняти складний текст, якщо немає відповідної фахової освіти. Бачите, насправді критика і літературознавство мали би уможливити цей підхід, мали би дати таку можливість. Так? Тобто критика існує для того, щоб зорієнтувати нас. Критика існує не для того, щоб розчавити авторів, які тільки починають писати, чи які досягнули успіху, а потім в них трапився невдалий роман. Ні, критика існує для того, щоб дати належну оцінку і тим самим зорієнтувати, має існувати для цього критика, і тим самим зорієнтувати, куди рухатися і автору від гіршого, від слабшого до сильнішого, і читачеві. Тобто для того, щоб читач міг зорієнтуватися в цьому морі книг, для того, щоб він міг знайти свою літературу, знайти свій жанр, і зрозуміти, що саме йому цікаво, що саме дасть йому найбільшу користь. З іншого боку, літературознавство мало би якраз уможливлювати ці глибші погляди. І хороше, справді, якісне літературознавство, яке в нас також є, воно дає цю змогу. От можна взяти монографії Віри Агеєвої про Лесю Українку, про Віктора Домонтовича, про Рильського, Бажана, і глибше зрозуміти цих авторів. Можна взяти монографії Григорія Грабовича про Шевченка, Тамари Гундерової і Ярослава Грицака про Франка. Просто ще от цей це загальний промоушен, так, загальне просування такого типу текстів не дуже в нас сильне, але там, де з'являються читачі, а читачів, ну, принаймні, досі, за останніх кілька років, у нас був цей ривок, десь від 12-го року починаючи, видавці відчувають, що читачів більше є. Ну, побачимо, як події вплинуть насправді, бо можуть вплинути зовсім якраз зворотньо до того, що ми очікуємо. Я пам'ятаю «Арсенал» 2014 року, коли почалася війна, і всі видавці були переконані, що це буде провальний «Арсенал», книжковий «Арсенал», виставка, так, бо хто буде купувати книжки, якщо в країні війна і всі бояться за власну безпеку. Натомість це був найуспішніший за весь попередній час «Арсенал», пізніше були ще успішніші, дуже успішний «Арсенал», тому що такі часи і те, що ми зараз маємо також, це можливість, крім того, що потреба дбати про свою безпеку, безпеку своїх близьких, крім того, що тривожитись за майбутнє і думати, як далі, це так само і час переоцінки наших поглядів і наших уявлень. Насправді, залишаючись один на один з проблемою, людина здатна глибше зазирнути і в себе саму. І якраз література тут може достатнім чином допомогти, хоча б тому, що покаже якісь альтернативні стратегії, альтернативні сценарії того, як в подібних ситуаціях діяли інші. І, звісно, попри цей сумний анекдот, що найкраще від
карантину виграв Джованні Боккаччо своїм Декамероном, до якого стала з'являтися більша цікавість. Ми, залишаючи осторонь цей жарт, так ми розуміємо, що якраз зараз дуже багато наших співгромадян справді цікавляться тими речами, на які раніше не залишалося чи не вистачало часу. Так, ми дійсно зараз можемо залишатися вдома і більше читати, і більше дивитися, слухати, і більше спілкуватися з близькими нам людьми. Чи так, чи дистанційно, тому що дистанційне спілкування також стало більш інтенсивним. От, так що це я трошки так далеко відбіг від запитання про те, як читати складні тексти. Ну, власне, читання складних текстів має, з одного боку, цьому має допомагати критика літературознавства, я сказав, а з іншого боку, наш досвід дасть можливість, наш досвід читання попередніх текстів дасть можливість рухатися від простіших текстів до складніших. От я, гортаючи, з'являється ще якісь питання. Є запитання, чи планується перевидання книги Ірини Жиленко «Гомоферіенс». Так, ми плануємо це перевидання, але я зараз не можу сказати, коли це відбудеться. Можливо, з'явиться це в електронній книзі, хоча ми розуміємо, що багато наша аудиторія, аудиторія Смолоскипу, якраз любить читати фізичні книжки, і будемо до цього рухатися. От, так, секунду, я ще прогортаю трошки. Які теми в літературі будуть актуальні в найближчі кілька років? Ну, завжди складно передбачати, і багато передбачень трапляються випадково, потім стають зрозумілими постфактум. Так, от Стівена Кінга, як тільки переміг Трамп, ну, це з протистоянням я вже розказав, а як тільки переміг Трамп, всі зразу почали говорити, що в його романі «Мертва зона», це роман ще там межі 70-х-80-х років, що він в мертвій зоні 80-х, він передбачив, так? Він передбачив прихід такого президента-демагога, ну, з Трампом там значні подібності з його передвиборною кампанією. От він передбачив такого прихід президента-демагога. От, і зрозуміло, що це так постфактум встановлюється. Зрозуміло, що в нас довгий час ще буде важливою тема війни. І не тільки тому, що, на жаль, війна триває, і вона в такій фазі, в якій може тривати дуже довго, і ми розуміємо, що є країни в світі, де отакий прикордонний конфлікт триває десятиріччями, і, відповідно, триватиме і ця тема. Ну, і тому, що саме те, що трапилося в 14-15 роках, це був значний струс, і це будуть осмислювати, в різних перспективах. От ми маємо за минулий рік так само дуже добрі тексти в жіночій перспективі, бо багато є вже масив ветеранської літератури, написаний чоловіками, очевидцями події, але так само і жінками, які брали чи брали участь в волонтерському русі, чи навіть дистанційно це сприймали, але все рівно переживали. Так, от ми маємо Доцю Тамари Горіха, «Зерня за спиною», Гаське Шиян, а тепер Амадока торкається цих питань, Софія Андрухович. Тобто ми маємо, власне, постійну рефлексію з цього приводу. Тому це буде. Є якесь таке певне спостереження про літературу 50-х років, 50-х років 20-го століття, тобто повоєнну літературу. Тоді активізувалися горор і фентезі. І, власне, я думаю, що в нас ближчим часом, ну, фентезі трохи вже заповнюється, в нас ніша, але горору ще, сучасного українського горору ще дуже мало.
Там буквально кілька імен можна назвати: Олександр Мехет, там, ну, Макс Кідрук, можливо, так. От, тобто, це ще попереду, ну, ми можемо співставити, так, 50-ті, це і Рей Бредбері, якщо ми говоримо про горор, і Повернення до Лавкрафта, якщо ми говоримо про горор, там взагалі цілий вибух горормейкерів, і пізніше вже Кінг. 50-ті – це Нарнія, це Володар Перснів Толкіена, так? Тобто ми маємо вибух цих жанрів, тому що ці жанри великим коштом про боротьбу зі злом. Фентезі і горор – це про боротьбу зі злом, протистояння злу в таких епічних масштабах, якщо це фентезі, чи в приватній перспективі зіткнення з ірреальним, якщо ми говоримо про горор. Я думаю, що ці жанри будуть активними. І, ну, ми розуміємо, що так само психологічний роман, тобто час, звісно, не для легких гумористичних романів. Хоча, з іншого боку, ця перспектива про складні речі писати з усмішкою, навіть на межі з чорним гумором, так, вона також проявляється. І в нашій літературі це було не раз. І от, ну, можна згадати роман Богдана Жолдака «Укри», інші приклади. От ми маємо приклади такого, знову ж, іронічного, гумористичного переосмислення досвіду війни, який ми в світовій літературі там бачимо в Курта Воннегута, наприклад, чи в інших. Є болюче переживання воєнного досвіду, як в оповіданнях Селінджера, а є і таке саркастичне, іронічне, як в Воннегута. От, тобто ми маємо насправді цікаві, ну, тобто ми маємо насправді цікаві перспективи ще й тому, що в нас досить багато що не було розвинуто через оцей спадок історичний останніх там 50-100 років. От, і насправді кожна література, вона прямує до повнокровності, так, вона намагається заповнити якомога більше ніж і жанрів. З іншого боку, немає такої літератури, яка б мала все. От, яка мала б все, вона має так чи інакше, завжди кожна література має якісь території для доповнення і самозаповнення. От, і в нас цих ніж багато. Я би говорив не про все ще слабкість літератури, української літератури в багатьох жанрах, а про наявність багатьох перспектив української літератури. Ще запитання, чи має текст лякати свого ж автора? Ну, я думаю, можна автора тільки привітати. Якщо він перечитає свій текст і потім злякається, то тоді так. Це не те, що має, але це така цікава опція. Ну, насправді, якщо говорити про Кінга, він постійно наголошує, що він, ну, в інтерв'ю, я не читався купу інтерв'ю Кінга, він наголошує, що в нього дуже багато фобій. В нього, ну, його біографи, як там Лайза Роугак, наголошує, що в нього дуже багато фобій самого, і дуже часто те, що він пише, це намагання поділитися своїми фобіями. Так, тобто викласти їх на папір, йому тоді стане легше, а читачам, вочевидь, доведеться пережити от якесь таке випробування. От, але Кінг насправді є фантастичним в оцьому вмінні налякати, в цьому, в цій зненацькості переляку, зненацькості, з якою жах випливає десь з-за рогу в ситуації, коли ти цього зовсім не чекаєш. Це може бути якась невелика деталь, це може бути ціла сцена, але він в цьому, звичайно, майстер. Ну і врешті для нього, звісно, дуже важить те, щоб текст був добре зроблений. Так? Знову ж, Кінга можна бачити як такого оповідача біля вогнища, це теж його мотив, до якого він любить повертатися і проговорювати. Такий оповідач біля вогнища, коли всі збираються,
всі, значить, повечеряли десь там в Карпатах, і тут з'являється хтось, і він починає розказувати страшну історію. Кінг – це людина, яка дуже майстерно розповідає ці страшні історії, і попри те, що ми розуміємо, що в таких оповідачів значна доля умовності, і ми можемо сказати, та, може це і не трапилось так, може це так і не могло трапитися, а тим не менше страшно, так? Тим не менше з'являється якась така, знову ж, з'являється така пересторога, тому що горор – це завжди балансування на межі зрозумілого і незрозумілого. А те, що незрозуміле, незрозуміле і некероване, що не піддається нашому якомусь аналізу, нашому раціональному баченню, воно цілком здатне лякати. От тому я думаю, що успішний автор, звичайно, може налякати і себе самого, навіть якщо знає, що це досить умовно. Кінг наголошує, що жахи умовні, і краще умовні жахи в книжці, ніж реальні жахи в дійсності. От. Проте, тим не менше, ми завжди оцю умовність, про цю умовність забуваємо, і це нас цілком може налякати. Добре, я бачу, що запитань вже більше немає. Я думаю, що я сказав досить багато про те, що хотів сказати в книжках. Там, напевне, якась повніша, більша аргументація і більше матеріалу. От я всім дякую за увагу. Ну і давайте, нехай дійсно всі страхи і тривоги залишаються в літературі, а ми, переживши їх на сторінках, будемо повертатися в цей світ цілими і неушкодженими. Ну і нехай все відбувається тільки найкраще. Добре, всім доброго здоров'я, всім успіху. Дякую.